Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Азулети. І в цьому відео хочемо вам показати, які можна зв'язати гарні сумочки з допомогою рафії та використовуючи пластиковий каркас від Хаманака. Ось така у нас в бежевому кольорі вийшла. Це сумочка секційної рафії. Ось такими хвилями гарними лягає. Тут ми використовували пришивні шкіряні ручки у цих двох моделях. І ще у нас є сумочка, яку ми в'язали із секційної рафії. І вона має ось такий гарний блиск. Ручки тут використовували також від Хаманака. Ось такі пластикові. Їх можна пришивати як на сумку, так і просто чіпляючи до каркасу. Тут уже як вам подобається. Тож пропонуємо вам зв'язати разом з нами таку чудову сумочку. Для в'язання цього шоперу нам знадобляться такі матеріали. Три моточки рафії Екоандарія. У нас це такий чудовий колір. І номер 56. Також каркас, він складається із денця і з двох половинок, які ми між собою будемо зшивати. Також нам потрібні будуть голочки для зшивання каркасу та гачок. Ми будемо використовувати номер 3 і 5. Головне, щоб гачок гарно проходив ось у ці комірки, щоб було зручно діставати рафію. Шопер будемо в'язати наступним чином. У кожен рядочок наших клітинок ми будемо прив'язувати два ряди повітряних петель, а третій ряд уже будемо прив'язувати хвилькою, для того, щоб перекрити перетинку між нашими рядами. Що я маю на увазі? Ось один ряд наших клітинок, в ньому два рази повітряні петлі прив'язуємо. Далі нам потрібно перекрити ось цю перетинку. І ми робимо ось таку хвильку. Знову в'яжемо два ряди повітряних петель і знову хвильку. Тобто таким чином ми перекриємо наш каркас. І отримуємо ось такий чудовий результат. Як бачите, абсолютно не видно каркас. Хвилька все перекрила. І таке враження, що сумочка сплетена з якоїсь соломи. І навіть не в'язана. Тож, дивіться далі. Далі буде показувати, як саме це все робити. І далі вже буде більш зрозуміло. На каркасі збоку є ось така бірочка. І її потрібно відрізати. Звичайними канцелярськими ножицями просто відрізаємо. Все. І краєчок у нас став рівненький. Після того, як ми обрізали, нам потрібно скласти наші половинки ось таким чином. Будемо накладати ось так, клітиночка на клітиночку. І будемо пришивати. Зшивати будемо за допомогою голочки та нашої рафії. Відрізаємо невеличкий шматочок, так, щоб було зручно пришивати. Накладаємо боковинки каркаса одну на одну. І зверніть увагу, що пришивати будемо ось за цей край. І тепер фіксуємо. Залишаємо ось тут хвостик, який потім будемо ховати. І просто пару раз ось так от його затягнемо, щоб зафіксувати. І зверху. Ось тут, де у нас куточок каркасу, можна ще раз пройтись, щоб його перекрити рафією. Все, і тепер ми можемо пришивати. Так, дивіться, ось цей кут у нас, ось він, готовий. Хвостик залишаємо. І ось таким чином
просто фіксуємо цю сторону каркасу. І підтягуємо. Такі стібочки робимо у кожній клітиночці. І так продовжуємо зшивати до кінця, там, де у нас буде ось наше денце далі пришиватись. Тобто одну сторону пришиваємо і потім так само другу сторону. І обов'язково слідкуйте, щоб ось ці комірочки між собою одинаково були поєднані. Ось бачите, щоб ніхто нікуди ось так от не з'їжджав, щоб не перекосило каркас. Тобто, де треба, ми підправляємо, і до самого-самого низу нам потрібно, щоб ось ці клітиночки, ось вони, щоб вони ось так от і зійшлися. І ніхто нікуди ось так не з'їхав. Продовжуємо таким чином зшивати бік сумочки. І зустрінемось уже ось в цьому місці. І зафіксуємо ниточку. Зшили майже до кінця, і у нас залишилась одна клітиночка. Накладаємо клітинку на клітинку і так само прошиваємо. Все з'єднали. Дивимося, щоб ніде нічого у нас не з'їхало. Тут можна прошити іще раз, щоб додатково зафіксувати. І ось цей край. Так само, як ми робили зверху. Все. Зафіксували, виводимо голочку всередину і можна її закріпити, ось тут ниточку. Каркас дуже гарно вигинається, тому можна сміливо його вигнути так, як вам зручно, і тут уже зафіксувати. І ще разок. Так можна продіти голку сюди, буде такий міні-вузлик. Все. І відрізаємо наш хвостик. Пришили одну сторону. І тепер так само робимо іншу. І теж звертаємо увагу, що накладаємо лівою половинкою догори. І пришиваємо саме ось ці дві деталі. Зібрали дві сторони нашого каркасу і тепер залишилося пришити денце. Денце можна пришивати, прикладаючи його до каркасу зверху, або зафіксувавши ось так знизу. Тобто тут уже як зручніше. Звичайно, якщо знизу каркас, то тоді його потрібно більш фіксувати, тримати, і це не так зручно. Ми будемо пришивати каркас зверху таким самим чином, як і наші боковинки. Прикладаємо каркас, знову ж таки фіксуємо ось цю частину, де клітиночки, і ось цю. Тобто клітинка до клітинки має співпадати. І з одного з боків починаємо пришивати. Так само, голочка, рафія. Ну, можна ось з цього боку. Фіксуємо сам каркас і денце. Хвостик залишаємо, потім його заховаємо.
Декілька разів можна ось так пройти, щоб воно трималося. Все. І перевіряємо себе, чи все вірно, чи нічого нікуди не з'їхало. Все чудово. Всі наші клітинки повторюють одна одну. Тому продовжуємо. Тримаємо ось так каркас, і нам буде зручно пришивати. Наступні клітинки так само фіксуємо. Саме складне – це зафіксувати. Ось це день, це далі буде легше пришиватися, коли воно перестане ковзати. І наступну клітинку. Ось бачите, фіксується. Якщо б день це було знизу, то не так, звичайно, зручно було б його пришивати. Але тут уже кому як зручніше, хто як більше полюбляє. Бачите, ось таким чином воно з'єднується. І кожну клітиночку поєднуємо між собою. Гарненько підтягуємо. І так продовжуємо аж до кінця, поки не зустрінемося з вами. Ось в цьому місці. Денце пришили. І тепер будемо обв'язувати. Для того, щоб отримати гарні кути ось в цих місцях, нам потрібно дві клітиночки відступити. Ми починати будемо ось цю центральну частину обв'язувати. Тобто дві клітинки пропускаємо, прив'язуємо і не дов'язуємо так само дві клітиночки. Ось наше денце, яке вже обв'язане. Бачите, тут ось саме ось ці кути, оці моменти. Їх для того, щоб зробити більш плавними, нам і потрібно відступити ось цих дві клітиночки, коли ми будемо прив'язувати, щоб воно було гарненько, повторювало коло. Тож почнемо. Починати в'язати будемо ось цієї клітиночки. Тобто дві пустих клітинки, далі прив'язуємо у кожну клітиночку. І дві пустих клітинки у нас повинно залишитись. Тут будемо робити поворот. І ось так по колу будемо в'язати. Приєднуємо рафію. Так як у нас ось ці клітинки дві мають бути пустими, тобто рафія має зачепитись ось за цю перемичку. Опускаємо у другу клітинку гачок. Чіпляємо рафію. Витягуємо. Перекручуємо ось тут хвостик наш, він не заважав. І робимо першу петлю. Ось ми приєднали. Вона зачепилась за ось цю перемичку. І тепер в кожну клітиночку прив'язуємо наші петлі. Прив'язуємо у кожну клітинку. І у нас повинно пустих залишитися також дві клітинки. За ось цю дужечку будемо чіплятися і робити поворот. Трошки підтягуємо. Повертаємо каркас. І в'язатимемо у зворотньому напрямку. Так само прив'язуємо у кожну клітинку. Все, і ми прийшли до точки нашого початку. Опускаємо гачок, фіксуємо. І тепер потрібно буде в'язати ось такою хвилькою, чіпляючись за ось ці наші каркасні сторони.
для того, щоб їх перекрити. То, що ми маємо на даний етап. Дві пустих клітинки і дві пустих клітинки. Розвертаємо каркас. І тепер нам потрібно перекрити ось цю точку. Опускаємо гачок уже в наступний ряд. Підтягуємо рафію. І тепер для того, щоб перекрити сам каркас, ми будемо в'язати, перекриваючи ось ці кути. Один раз витягуємо рафію з правої клітинки, другий раз з лівої клітинки. І таким чином у нас утвориться така собі хвилька, яка буде перекривати наш каркас. Ліва, права. Ліва, права. І так будемо обв'язувати по колу саме ось цей каркас. І зустрінемось ось тут. Пров'язали нашу хвильку. І тепер будемо в наступний ряд прив'язувати просто нашими повітряними петлями два рази. Каркас дуже гарно згинається, тому можете не боятися його ось так до себе притискати для того, щоб добратися до денця. Денце – це одне з найтаких етапів складніших, і коли вже ви його пройдете, сумочка далі буде дуже швидко в'язатись. Прив'язуємо в кожну клітинку і таких робимо два ряди. Прив'язали два ряди, і тепер нам потрібно знову почати ось тут скругляти, чіпляючись за ось цю дужечку каркасу. Тобто наступну петельку ми робимо ось в цей отвір. Є. Перевертаємо каркас, щоб було зручно. І перекриваємо ось цей каркас тут, з цього боку. Тепер будемо прив'язувати ось в цю клітинку. Прив'язали ось таке гарне півколо, і тоді, коли ми вже підійшли до прямої лінії, далі можна в'язати хвилькою, чергуючи праву-ліву клітинку, для того, щоб перекрити каркас. Все, і так продовжуємо, поки не закриємо ось тут каркас. З цього боку так само чіпляємося ось за цю перемичку. І далі закриваємо хвилькою ось тут. І зустрічаємось знову ж таки в точці початку. Прив'язали нашу хвильку. Тепер у нас ось тут ми бачимо, що є дуже вузькі місця, де гачок може не пройти. Тому беру трошки менший гачок для того, щоб було зручно прив'язувати саме ось ці місця. І прив'язуємо. Чіплятися вже будемо не таким чином, а перекриваючи ось цю дужечку. Перекрили. Наступну клітинку. У наступну.
і перекриваємо ось цю дужечку. І тепер ось це місце, де у нас сама-сама маленька клітинка, вірніше, залишок від клітинки. Так, витягаємо. І перекрили. Далі прив'язуємо просто по прямій. Так, як завжди. Ось так вийшло. Прив'язуємо по прямій. Тут так само чіпляємося за ось цей виступ. Далі перекриваємо. Знову перекриваємо ось цей виступ. І ось тут прив'язуємо по прямій. І ще раз просто фіксуємо ще одне коло. Для того, щоб ось ці місця у нас теж були заповнені. Обв'язали денце. Далі ось тут, де каркас у нас видніється, ми хвильку не будемо робити. А будемо в'язати уже ось цей ряд. Так як тут дуже густо у нас клітиночки ці між собою з'єдналися, будемо робити не в кожну клітинку, а через одну, для того, щоб стібок був більш видовжений. Але якщо вам подобається, можна робити і в кожну клітиночку. І так само починаємо в'язати. Ось тут приєднуюсь. І через одну. Ось наша клітинка. Пропускаю гачок. І витягую рафію. Є. Знову клітинку пропускаю. І витягую. Тут також треба гачок брати трошки меншого розміру, для того, щоб гарно проходив між клітиночками. Пропускаю. Бачите, таким чином вони у нас виходять одного розміру. А якщо робити в кожну клітинку, тоді саме цей ряд буде трошки виділятися за рахунок того, що буде зменшена довжина петлі. Пропускаю. І продовжуємо так в'язати два ряди через одну клітиночку. Обв'язали повністю денце, дійшли до місця пришивання основи каркасу та денця. І так як тут у нас є рафія, яка перекриває каркас, то хвильку вже робити немає сенсу, для того, щоб не було додаткового потовщення в цьому місці. Ми в'язали проти годинникової стрілки наше денце, а уже саму сумочку, основу, будемо в'язати за годинниковою стрілкою. Це дозволить нам ось таким чином тримати рукою каркас. Це буде досить зручно, притуливши його до себе, ось так обв'язувати і автоматично повертати. Бо якби ми в'язали в іншому напрямку, це було б не дуже зручно. Бачите, тут підібратися, нитку подавати також буде незручно. Тому після того, як ми прив'язали денце, витягуємо далі нашу петельку, переходимо на наступний рядочок, навіть краще ось так перейти і потім повернутися. Затягуємо ось це місце і будемо робити поворот. Прив'язуємо у кожну клітиночку по колу. Робимо два ряди і далі будемо робити третій ряд. Це наша хвилька, яка буде поєднувати між собою ось ці ряди. Два ряди, хвилька і знову новий ряд. Зустрінемось, коли зробимо вже два ряди. Прив'язали два ряди і далі будемо робити хвильку. Ліва клітинка, права клітинка. І таким чином чергуємо, перекриваючи наш каркас.
продовжуємо в'язати цей ряд хвилькою до кінця, чергуючи праву-ліву клітинку. Після того, як ми прив'язали цей ряд, далі будемо в'язати знову ж таки два ряди і хвилька. Два ряди, хвилька. Таким чином ми в'яжемо повністю весь наш каркас. Тобто йде чергування. Два звичайних ряди, хвилька. Два звичайних ряди, хвилька. І вийде ось таке полотно. Бачите? Два ряди, хвилька, два ряди, хвилька. І утворюється така нібито мушля. Якщо ще й колір буде такий літній, то буде дуже гарно виглядати. Вив'язали один моточок пряжі. І зараз будемо приєднувати другий моточок. Ось у нас наша петелечка, хвостик. Ми просто до нього будемо прив'язувати кінчик з іншого моточка. Просто зв'язуємо і продовжуємо в'язати. А хвостики потім будемо ховати. Ось вузлик готовий. І продовжуємо. В'яжемо так само, як ми в'язали весь цей час. Ми зупинилися на хвильці, тому продовжую в'язати хвильку. Ось ми дійшли до вузлика. Тут у нас вузлик. Витягуємо петельку. Вузлик залишається зсередини. І продовжуємо в'язати. Тепер, коли будемо в'язати інші ряди, ось ці наші хвостики, ось вони. Вони самі автоматично виклалися вгору, і хай вони так і лежать, коли ви будете прив'язувати, просто вони заховаються під нашим в'язанням. Або якщо вони у вас залишаться внизу, то тоді їх треба буде гачком заховати або голочкою. Будете дивитися, як вам буде зручніше. Тож продовжуємо в'язати таким самим чином, і зустрінемось уже тоді, коли дійдемо до останнього ряду. Обв'язали весь каркас, ось так у нас вийшло, і залишилося оформити тільки верхній край. Обв'язувати верх сумочки будемо так само, як ми робили хвильку на каркасі. Уявіть, що тут у нас іде ще один ряд з клітинками. Ось наша клітинка, наступна, і начебто ось тут у нас теж клітинки. Тобто, що ми будемо робити? Нам спочатку потрібно було прив'язати оцю клітинку, потім у наступну клітинку. Ось так, ось так. Так як у нас тут немає цих клітинок, ми будемо прив'язувати одну повітряну петлю. Одна повітряна петля, прив'язуємо. Одна повітряна петля, прив'язуємо. І так до кінця. Повітряна петля. Тут ми пропускаємо нашу клітинку. Ось наступна. Ось вона. Тут уже прив'язуємо. Далі робимо повітряну петлю і ось цю клітинку пропускаємо. І в наступну прив'язуємо. Повітряна петля, наступну прив'язали. Повітряна, пропустили, прив'язали. Так продовжуємо обв'язувати до кінця. Прив'язуємо останній стібок. Все, з'єдналися. І тепер обрізаємо ниточку. Витягуємо нашу петельку. Беремо голочку. І
приєднуємо. Ось у нас петелька була попередня. Ми в неї просто просовуємо на виворітню сторону. І ось тут просто можна закрити ось ці частинки голочкою і ниточкою. Підтягнути. І ще раз можна закріпити. Таким чином ми закриємо трохи каркас і заховаємо хвостик. Все. І хвостик можна заховати, просто просунувши між рафією. Все, закріпили. Ось така краса у нас вийшла. Зазвичай для обв'язки каркасу таким способом потрібно три моточки рафії. Якщо ви будете в'язати якимось іншим узором або робити більш повітряні петлі, то може знадобитися більше моточків або ж менше, в залежності від того, який візерунок ви оберете. Тож майте це на увазі. Ноти залишилось тільки нам пришити ручки, і сумочка буде готова. Ми використовуємо шкіряні пришивні ручки. Для того, щоб їх пришити, потрібно відмітити центр нашої сумочки і від центру на рівну відстань відступити з обох сторін. І пришиватимемо ми ручки за допомогою голочки та рафії. Центр сумочки можна знайти за допомогою сантиметрової стрічки. Прикладаємо з одного боку. І до іншого боку. Це у нас 47 сантиметрів. Ділимо це число навпіл і фіксуємо центр. Або ж можна скористатися іншим способом. Ось наші боки сумочки. Один, інший. Можна їх відмітити маркером, щоб було зручніше. Ось один бік. І другий бік. І тепер, так, щоб влізло повністю, покажу. Ось один бік, ось інший. Ми складаємо отак бочок до боку. І отак от складаємо. Ось тут у нас буде центр. І фіксуємо маркером. Все. І так само переносимо центр на другу сторону. Ці маркери можна зняти. І ось тут помітити, що це центр. Ось так. І цей маркер збоку теж можемо вже прибирати. Після того, як відмітили центр, нам потрібно визначити, де ж саме ми будемо пришивати наші ручки. Пропоную відкласти від центру 7 см в одну сторону і 7 см в іншу сторону. Загалом 14 см. Відстань між нашими ручками. Фіксуємо маркером. 7 сантиметрів і там, де 14. Все, відмітили. Тобто ось так будуть ручки на такій відстані. Тепер відступаємо пару сантиметрів зверху. Десь близько 3 сантиметрів до першого отвору. І пришиваємо ручку. З виворітнього боку будемо фіксувати, просто чіпляючи за рафію наш хвостик.
Ось він. І ще раз протягую. Все, зафіксували. Так, і ще раз перевіримо, чи не з'їхало, поки ми фіксували. Так, і просовуємо у наш перший отвір голочку. Є, зафіксували. Ось тут. І просовуємо в нижній. І так декілька разів, для того, щоб міцніше трималося. Далі можна зробити через одну, ось сюди прошити, а можна так само прошити наступний крок у цей же отвір. Ми будемо робити через одну. Ось так. Ось так ми її пришили. І фіксуємо з виворітнього боку. Так само чіпляємо за рафію. І ховаємо хвостики. І тепер аналогічно ми пришиваємо іншу сторону нашої ручки. Так само відмічаємо перший отвір і пришиваємо. З другого боку пришиваємо ручку так само. І сумочка буде готова. Ось і дов'язали ми нашу сумочку. Вона вийшла чудова, така яскрава. І сподіваємось, що вам було зрозуміло все, що ми показували в майстер-класі, що ви також зв'яжете собі таку красуню на літо і будете радіти кожен раз, коли будете нею користуватися. Тож, бажаємо вам приємного в'язання. В'яжіть, діліться з нами своїми сумочками, відмічайте і зустрінемося!